Украина презентовала партнерам в Европейском Союзе и НАТО Крымскую платформу, новую международную инициативу, которая должна способствовать деоккупации полуострова. Об этом заявили в Брюсселе, в частности, заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар после 2 дней встречи в европейских институтах и штаб-квартире Североатлантического альянса. Министерство иностранных дел Украины считает, что на данном этапе рано говорить, кто конкретно присоединится к инициативе, пока только анонсирует первый саммит Крымской платформы. Его планируют провести в следующем году. Дату еще не озвучивают, но вот вчера говорили о 21 мая. Что ж, посмотрим. А пока предлагаю послушать цитату Министерства иностранных дел. З нетерпінням очікую можливості використовувати наш статус партнера з розширеними можливостями для ще й більш розширеної співпраці з НАТО, особливо в Чорноморському регіоні, і через ініціативу НАТО 2030. Тем временем постоянный представитель Соединенных Штатов Америки в ОБСЕ Джеймс Гилмор призвал Российскую Федерацию в очередной раз уйти из Крыма и ОРДЛО и начать налаживать добрососедские отношения с Украиной, базирующиеся на взаимоуважении. Об этом он сказал на заседании Постоянного совета ОБСЕ в Вене, сообщает Украинское информационное агентство. Україна продовжує обраний нею шлях як вільна, демократична і багатогранна країна, і вона завжди буде залишатися одним із сусідів Росії. Для російського народу немає ніякої користі від дорогої політики Кремля, яка складається в непримиренній ворожості по відношенню до України. Щоб чинити правильно по відношенню і до власних громадян, і до українців, Москва повинна піти зі сходу України та Криму і почати процес налагодження дружніх відносин між двома країнами, заснованих на взаємоповазі. Саме час на прямой связи Євген Декий, науковець, публіцист, учасник російсько-української війни. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Президент Украины, представители Министерства иностранных дел Украины уже переговорили с рядом представителей европейских стран и не только, которые уже выразили свою поддержку созданию Крымской платформы по деоккупации Крыма. Что думаете, в каком случае эта платформа будет эффективной и приведет к какому-то результату? Ну, залежить від того, що ми вважаємо очікуваним результатом. Якщо хтось вважає, що створення платформи – це вже само по собі серйозний крок в бік деокупації, тим більше, якщо хтось вважає, що ця деокупація можлива скоро, на жаль, цих людей я змушений трошки розчарувати. Про це реально мова не йде. Йдеться про інше. Створення платформи однозначно дуже серйозний і важливий крок. Це, можна сказати, що ця платформа – це антифриз, який не дає заморозити кримське питання. Бо, власне, для нас всіх не секрет, що на Заході є доволі, скажімо, впливова точка зору про те, що якщо закінчиться війна на Донбасі, там, де от реально стріляють, вбивають, і де, скажімо, формально Росія не входила, там, а воюють якісь там повсталі шахтарі, то в такому разі можна буде на Крим закрити очі і поступово звикати до того, що він став російським. І от для того, щоб ця точка зору не стала домінуючою, щоб, власне, Захід фактично не визнав окупацію Росією Крима, от для цього платформа є дуже потужним інструментом. Це інструмент, який дозволить саме регулярно нагадувати про те, що порушено самі основи, власне, міжнародного права, що порушено всю світову систему безпеки, яка склалась після Другої світової війни, і що поки це порушення не виправлено, не можна, в принципі, говорити про те, що існують міжнародні інституції і існує міжнародна безпека. От, тому що, я ж кажу, бажаючих замовчати Крим дуже багато. Не лише в Росії, але й серед російських союзників на Заходе. Ну, так или иначе работает все же украинская... Пане Евгене, так или иначе работает украинская дипломатия. Мы видим, что в различных международных структурах, такие как Совет Безопасности ООН, Парламентская ассамблея Совета Европы, ОБСЕ и так далее, так или иначе тема Крыма озвучивается, и озвучиваются репрессии, которые там чинятся оккупационными властями в отношении коренного народа и граждан Украины, инакомыслящих, да, ну, то есть все равно эта тема как бы висит на повестке дня, и эти страны нас поддерживают, поддерживают территориальную целостность Украины. Может, все-таки в рамках этой платформы можно будет принимать какие-то решения, пусть не деоккупация, да, хотя бы гуманитарные какие-то вопросы может решать эта платформа? Ну,
На жаль, навіть гуманітарні питання, щоб на цій платформі не вирішувалось, ми з вами чудово розуміємо, що російська окупаційна влада заблокує виконання будь-якого рішення цієї платформи. Тобто будь-яка навіть суто гуманітарна ініціатива фізично, на жаль, в Криму можлива тільки за умови згоди Росії, а цієї згоди в абсолютній більшості випадків не буде. Тут йдеться про інше, що все ж таки і Радбез ООН, і ОБСЄ тощо, не будемо зараз оцінювати їхню ефективність. Але в будь-якому разі це такі, знаєте, мультиплатформи, де розглядається безліч конфліктів, безліч різних ситуацій, зокрема Крим. А це спеціалізована платформа виключно для кримського питання. В цьому сенсі вона не є альтернативою ні Радбезу, ні ОБСЄ, ні Раді Європи. А вона якраз дуже гарно їх доповнює. Це швидше вже, як на те вже пішло, це швидше аналог Мінської або Женевської контактних груп по Донбасу. Ну, з тою різницею, що цього разу не бере участь Росія.